Вже традиційно у 3-4 травня українці відзначають День вишиванки. Одягайте свої вишиванки як символ єдності та нескореності. Давайте запитаємо бродівчан, як вони ставляться до цієї вишиванки. Сьогодні відзначаємо День вишиванки. Що для вас означає вишиванка? Я мушу зараз відповідати. Ваша думка, чи маєте вишиванку, що вона для вас означає? Наскільки важлива? Вишиванка – українська народна традиція йде з поколінь. Якого кольору вам найбільше подобається і які орнаменти? Червона. Саме більше подобається. Вишиванку маємо як символ нашої держави, наша унікальність, наша культура. Якого кольору найбільше подобається? Білого, як звичайно. Як часто одягаєте? Чи лише на такі свята, чи частіше? Ну, все ж таки, лише на свята більше. Якого тобі кольору найбільше подобається? Червоного. Як ти думаєш, що означає вишиванка і чи варто її в теперішній час людям одягати частіше? Так. Що вона для тебе означає особисто? Що? Означає старі часи, те, що підтримку козаків. Маю, але не вдів просто сьогодні. А що для тебе означає вишиванка? Вишиванка – це український народний одяг, який дуже прикрашає Україну, як державу. Який колір тобі більше до вподоби і які узори подобаються найбільше? Це, напевно, червоний з чорним або зелений з жовтим. І як часто одягаєш вишиванку? Тільки на праздники, напевно, найчастіше. Ну, насамперед, це символ України. Так само, як гімн, герб і так далі. Ну, думаю, що для українців це найважливіше, так само, як перемога. Будь здоров. Як часто любите одягати і які кольори подобаються найбільше? Ну, так як для дівчини чорно-білі, саме найбільше подобаються кольори. Вишиванка – це наш національний, можна сказати, наш національний код, наш національний символ, саме наш український. Як вважаєте, як часто її потрібно одягати і які кольори вам подобаються найбільше? Мені чорний і червоний чомусь, а також жовтий, блакитний. Звичайно, маю. Я вдома, і мої діти, мій чоловік. Це наша традиція, її треба підтримувати обов'язково. Як часто вважаєте, потрібно одягати в теперішній час? Ну, вважаю, що на великі свята, на релігійні, на наші державні свята обов'язково. А так, кому як, по бажанню. Яких кольорів найбільше подобається? Особисто мені? Мені подобаються різні вишиванки. Чесно, коли приходжу в магазин, очі розбігаються. Тобто, ну, красиві різні вишиванки. Ми відзначаємо День вишиванки. Що вона для вас означає? Для мене вишиванка – це символ нашої країни. Традиція, яку відзначають раз в рік. Як часто одягаєте вишиванку? По святам. Які кольори найбільше подобаються і орнаменти? Основний – це білий, там, червоний, синій. Для мене означає вишиванка, не знаю навіть. Як часто одягаєш і які кольори подобаються? Теж по святам червоний колір. Як вважаєш, потрібно зараз частіше одягати у час війни? Чи... Так, частіше одягати, тому що це наш символ – підтримувати нас, Україну. Для мене це як національний символ України, бо вона якби така патріотична для нас. Ну, я вважаю, що це, ну, просто як хороший символ, що українська нація є сильною. Її вже, вишиванка – це вже дуже така, ну, старий одяг, її ще придумали дуже давно. Просто, що це така, хороший одяг. Просто? Чи як часто одягати потрібно теперішній час? Наскільки важливо? Я думаю, треба постійно вдягати вишиванки, кожен день. Я рідко одягаю, бо я берегу, бо я нищий. Я берегу. Вещи я дуже берегу. І я люблю, коли українське щось одягаєш, це добре. Але тільки, щоб українці, извини, Україну не продавали. Більше нічого не хочу. Бачите, от ловлять людей, от між нами відправляють. А от чого ті переселенці не беруть, міліцію не беруть, воєнних не беруть. Тож люди не дурні. Вон, сказали, там міліція стояла і, а як його, ті, що з автоматами. Ловили тільки мужиків. Тож ти сам іди туди, захищай. Мого одного сина похоронила я.
второго забрали. То я как сказала, як засобачити второго, возьму гранату, прийду здороваться з тими, що. Потому что ни одна мать не выдержит две смерти. Ни одна мать не выдержит. Единственное, что я прошу, мира для людей и Украины. И чтобы, пожалуйста, людей не грабили и Украину не грабили. Вот больше я ничего не хочу. Я не знаю, что сказать. Как часто одягаете вишиванку? Какие кольори подобаются? И чи взагалі одягаете? Я не одеваю. Моя дочка одягает. А в каких кольорах? Ну, червоний. Жовті, сині. Можете привітати дочку, передати їй вітання, якщо буде бачити це. Вона в Америці живе. Я тільки вчора від неї приїхав. Ну, в Америці вона не буде бачити. Буде всюди нас бачити. Наташа, я тебе вітаю. З Днем вишиванки. В неї чоловік американець, він теж одягає вишиванку. Я бажаю в цей день, щоб всі українці були свідомими, всі дотримувалися цих і свят, і мали свою таку, так би мовити, патріотизм всередині себе, і взагалі були найкращими для себе і для всіх. Ну, то така асоціація з національністю, з народністю, з тим, що я приналежу до такої, бо, може, не кожної країні є ідентифікація національності, що ти можеш сказати, що так, я українець. Ну, не знаю, може в Америці не кожен так може сказати, що в мене є свій національний одяг. Ну і так, беручи до уваги будь-яку країну, у нас є свій національний одяг, і це такий, це нам оставили як насліддя таке, щоб ми то дотрималися, шанували. Я дуже тішуся, що я сьогодні вдягнулася в свій національний стрій і вийшла на роботу. Дякую. Якого кольори, які кольори подобаються більше і орнаменти? Ну, червоні, червоно-чорні такі. Червоне – то любов, чорне – то журба. Як вважаєте, як часто потрібно у теперішній час надівати вишиванку? Ну, я не вважаю, що це така буденний одяг. Він більше святковий, але на великі свята, до церкви, в гості, дітям прививати більше таке, що то таке щось. Ну, тепер вже немає такого, що вручну вишивають, бо вже все машинка може зробити. Але все одно це таке, що воно вдосконалюється. Хтось же ж придумує ті узори, хтось же ж їх навіть на машинці, він же ж їх розмальовує десь на комп'ютері, а потім викладає то все на тканину. І ну, я просто несамовиті вже є і в кольорах, і в орнаментах, і всьому. Так що то тільки вдосконалюється. Зараз важкий час, але може ми мали то пережити, щоб навернутися назад до свого, до своєї гідності такої, до своєї нації. Що хочете побажати всім українцям у цей день? Шануймося, бо ми того варті. А ми у свою чергу вітаємо всіх українців з цим святом.